Самі сєвєродончани називають галерею храмом мистецтв, бо, по-перше, тут об'єдналися митці зі всього регіону – Сєвєродонецька, Лисичанська, Рубіжного, Кремінної. А по-друге, тут зібрані найкращі та найвишуканіші роботи. У нас є общественна організація «Художественный совет», яка состоїть із 7 самых авторитетних наших сєвєродонецьких авторів, і вони, собственно, займаються відбором робіт в галереї. У галереї три просторих зали – зал для постійної експозиції, виставковий зал. І виставки, до речі, змінюються кожні 2 тижні. Ще один зал, присвячений декоративно-прикладному мистецтву. Взагалі, у галереї зберігається близько 1000 робіт. Минулого разу ми були у Сєвєродонецьку влітку і відпочивали біля світломузичного фонтану. Зараз зима, він не працює, але на згадку він з нами ось у цій роботі. Це батік, але незвичайний батік, подвійний. 2 картини в одній рамі. Все ж таки, як незвичайно митці бачать світ? Нестандартно та особливо. Фантазія художників дійсно не має меж. Навіть звичайні речі вони можуть відобразити з незвичайного боку. У нас був юбілей Сєвєродонецька, і ми попросили наших авторів зробити роботи з видами Сєвєродонецька, з якими-то нашими вулочками, містами, які відомі. Ігор Матюк принес нам вот эту роботу. Робота Ігоря Матюка «Чисте озеро в паралельному мірі» – це вид озера, нашого водойома, любимого місця відпочинку наших горожан з птичого польоту. У залі декоративно-прикладного мистецтва ви можете побачити майже все, на що здатні творчі люди. Вишивка, різьба, бісероплетіння, художня ковка, розпис по склу. У нас в місті є творча майстерська, яка називається «Архімед». Це роботи Михайла Сургучова, члена Союзу кузнецов України, і його супруги. Вони займаються ковкою, займаються вітражом. І от в даному випадку представлені роботи Михайла Сургучова, його фірменний такий стиль, фірменний знак – це подкова. Но іноді він експериментує, і от ремінь кований – це одна з робіт, яка дуже подобається нашим посетителям і привлекає увагу. Таке старовинне жіноче вміння, як вишивка, виявляється дуже популярним і у наші часи. Майстрині вдосконалюють це мистецтво і роблять дійсно неперевершені речі, якими можна довго милуватися. У нас 2 клуби в місті – це клуб «Вдохновення» і клуб «Червона ниточка». Це клуби, які займаються вишивкою, там люди різних возрастів, від 18 до 70 років. І в цих клубах зараз 17 народних майстрів Луганщини. Іноді митці роблять речі дійсно унікальні. І ці маленькі шедеври можна побачити тут, у галереї. Роботи нашого автора Валентини Галімової – це автор, який працює з фарфором. Интересна технологія. Це муфельна печь, це обжиг більше 1000 градусів. Технологія складна. Чоловік сам виливає з фарфора деталі, потім розписує їх, шиє наряди. У наших посетителів дуже користується популярністю іменно Україна, наші кукли, либо слобожанські кукли, либо кукли как бы національні. Тільки очі художника можуть побачити надзвичайне у звичайному. Подивіться, яка робота. Дерево нібито вирішило показати нам свою красу, сказати, що воно було створено для витвору мистецтва. А майстру вдалося все це розглядіти. В нашому залі представлено кілька видів різьби, в тому числі різьба фігуративна, рельєфна. І от в даному випадку ви бачите примір фігуративної різьби, це вершина різьби по дереву. І в чому преимущество автора? В тому, що він зміг показати природні лінії, які совпадають з лініями на цій скульптурі. Це вважається майстерством високого класу. Треба сказати, що художня галерея стала містом, в якому об'єдналися всі ті, кому небайдуже мистецтво. Тут влаштовуються концерти класичної музики, спектаклі, творчі вечори, проводиться відеолекторії для студентів та школярів. А для тих, хто відчуває у собі великий потенціал митця, навіть проводяться майстер-класи. Мастер-класс – это очень интересное, увлекательное занятие для разных возрастных категорий. Это люди, которые пишут какие-то работы маслом, там, акварелью, пастелью рисуют или там выполняют гуашью. И они хотят чему-то научиться и как-то улучшить свои знания. Это люди из клубов, которые тоже занимаются декоративно-прикладным искусством, в частности, там, флористикой, например. И они хотят как-то повысить свой уровень. И я им преподаю академический рисунок, живописи, композиции, основы какие-то, те, которые пригодятся в будущому. Це поняття світотіння, об'єму, ну і так далі. Відвідуючи галерею мистецтв, ви будете вражені та здивовані.
І хто зна, може відчуєте вибух креативності, яка ховалася десь у глибині підсвідомості, і вам захочеться створити щось своє. До галереї мистецтв треба приходити не один раз. І щоразу ви будете вражені. Вражені фантазії майстрів та художників. Ось, наприклад, ви думаєте, це фотографія? Ні, це вишивка. А ви б могли здогадатися, що звичайний годинник можна прикрасити не чим-небудь, а кавовим зернятком. А комп'ютерна мишка може виглядати саме так. Залишилося лише сказати, що Сєвєродонецька галерея мистецтв запрошує відвідувачів щодня з 10 до 18, окрім неділі та понеділка.